Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо, сьогодні четвер, 20 серпня, на нашому студійному 12.17, і ми починаємо в студії Галина Євашова, за операторським пультом Любов Таран. Нас можна слухати на 92 FM в обласному центрі та 105.9 у місті Первомайськ. Переглянути запис програми можна на нашому офіційному сайті UA-Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Ми також працюємо, як завжди, у прямому ефірі, телефон студії 769240, Миколаєва 0512. Процадівські ОТГ готуються до відкриття рекреаційно-туристичного велосипедного маршруту «Рацад Велосків», і відкриття заплановане на 5 вересня. У програмі «Радіо День» ми з'ясуємо, яка основна мета цього проєкту, чи все вже вдалося зробити, і хто став партнером у підготовці цього рекреаційно-туристичного велосипедного маршруту. І вітаю гостей нашої студії, заступник сільського голови Рацадівської ОТГ Максим Корнієнко. Вітаю вас, пане Максиме, доброго дня. Доброго дня. Голова громадської організації «Сила єднання» Тетяна Безмущук. Пані Тетяна, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. На прямому зв'язку в нас буде соціальний підприємець Микола Данцев і трохи згодом коментар заступника начальника управління молоді і спорту Миколаївської ОДА Віталія Сивака. Отже, говоримо з вами про рекреаційно-туристичний маршрут «Рацад Велосків». Пане Максиме, ми з вами вже в цій студії говорили про цей такий, знаєте, досить амбітний проєкт. Думаю, можна зараз нагадати, да, про його історію, громада так об'єдналася, яка була мета, хто ваші помічники? Доброго дня ще раз всім, шановні слухачі, шановна Галина, гості, Танюша. Дійсно, до цього проєкту на сьогоднішній день доєдналось дуже-дуже багато людей. Це і громадські організації, це підприємці, це і наша районна влада, наша обласна рада. Але все ж таки самим першим нашим партнером в створенні цієї ідеї, цього маршруту, це стала програма «Юліт з Європою», з якою ми, в принципі, разом і написали цей дивовижний проєкт. І ми сьогодні дуже радіємо тому, що ми зовсім-зовсім вже поруч до наших перших кроків практичних – це відкриття цього маршруту. Пане Максиме, кілька разів відкриття переносилося з об'єктивних причин. Так, звісно. Це технічні причини, оскільки ми дуже-дуже зараз багато приділяємо увазі, це навігація маршруту, це дуже велика робота технічна. І в нас були затримки з матеріалами, оскільки ми для наших вказівників, ми розробили якісні вказівники, це наші авторські вказівники, які ми вже затвердили на виконкомі, тобто це певна модель з її геометричними розмірами, з її дизайном. І трішечки в нас була затримка з табличками, які будуть вставлятися, інформаційні таблички в ці металеві конструкції. Це німецький пластик, і була трошечки затримка. І тому по цим причинам, що ми не встигали вчасно повністю реалізувати навігацію, тому і було прийнято рішення про перенесення дати відкриття. Але сьогодні в нас все дуже добре, ми вже зараз на фінішній стадії, і кінцева, остаточна дата з відкриття – це 5 вересня. Нарешті вже 5 вересня, да, тут не так довго чекати залишилося. Наприкінці програми я дам вам слово, ще ви скажете про те, коли, у котрій, куди, як їхати, ті, хто хоче долучитися до відкриття, власне, оцього такого амбітного проєкту, який діє на території Миколаївської області. Отже, давайте поговоримо про виготовлення та встановлення 3D-логотипу рекреаційно-туристичного маршруту. Це були художники місцеві, чи хто долучався до створення цього логотипу? Дивіться, коли ми ще почали працювати над розробкою самого проєкту, в нас тоді виникла ідея, яким же повинен бути логотип рекреаційно-туристичного маршруту. І тоді ми оголосили конкурс через Фейсбук, конкурс для всіх бажаючих. І
було тоді дуже багато надано пропозицій, але переможцем стала газета «Маяк», це наша районна газета Миколаївського району «Маяк». І головний редактор цієї газети розробив, ось, до речі, він і є, цей логотип, і він набрав тоді найбільшу кількість голосів, тому ми його взяли за основу. Проголосували за це, так? Можливо, такий він яскравий, такий сонячний колір, такий жовтий, тому оранжевий. При в'їзді в нашу центральну садибу, в селище Радісний сад, всіх буде зустрічати така гарна візитівка, це 3D-модель нашого логотипу, яка буде мати розмір 4x2,5. Це об'ємна 3D-модель. Ну, щоб було видно, щоб всі могли побачити. Це дуже буде крута зона, насправді. І прочитати. І, ну, тепер, можливо, давайте поговоримо з вами про те, що буде ще, що можуть люди побачити. От такий, як сувенірна шоколадка. Це щось таке нове, да? Це розроблено не так давно, так? Це зробили. Принаймні, попередній раз ми якось про це з вами не говорили. Це якась нова ідея. Так, так. Також у нас після того, як ми вирішили робити такі фотозони, думаємо, чим же ж ми зможемо ще здивувати туристів, які після того, як здійснять свою подорож нашим мальовничим маршрутом, що вони можуть взяти з собою. І не просто взяти, а навіть отримати задоволення. Тому була така, виникла ідея створити щось солодке. І тут у мене на думці, я згадав, що в нас є дуже відомий, дуже талановитий шоколатьє в Миколаєві. Угу. Це соціальний підприємець Микола Данцев, і ми з ним зв'язалися, я йому проговорив про цю ідею. Угу. Він з радістю прийняв її і включився в цей процес. От пан Микола в нас буде на прямому зв'язку. Пані Любов каже, що вже є зв'язок, пропоную послухати, а потім обов'язково подивимось на цей витвір. Алло? Алло, пане Микола, доброго дня, вітаємо вас. Доброго дня. На зв'язку з студією Українського радіо Миколаїв. Сьогодні говоримо ми про Рацат Виловськів. Також пан Максим згадав про таке диво, як сувенірна шоколадка Рацат Виловськів. Як запросили вас до участі у цьому проєкті, будь ласка, згадайте. А ви знаєте, я просто поражен ребятами з Рацада. Дело в тому, що не то, що там другим районам нужно, ну, області нужно, буквально обласної адміністрації нужно брати примір от з цих ребят, тому що то, що вони зараз зроблять, це робити повинна вся область. Везде вообще, потому что, я не говорю о веломаршруте, я о самом подходе и о продвижении, о работе, о том, что о идее самой. Поэтому наша Николаевская область настолько многогранна, что просто, там есть что делать. Ребята придумали очень и удивительный проект, и вот как сказать, вишенка на торте, у них есть вот такой уникальный такое изобретение, это как, наверное, трансформировался он из плаката в шоколадную плитку, потому что там на плакате было все, то есть там были два велосипедиста, была травка зеленая, потом был логотип «Виловскив» с велосипедом, это такая очень интересная стилизованный такой логотип, там где на букве «О» заднее колесо велосипеда. Я когда увидел эту картинку, я сразу понял, что это, если будет плитка шоколада, это будет вообще идеальная штучка. Я предложил такой вариант обработки шоколада для того, чтобы подчеркнуть вот эти все нюансы. То есть там на плиточке мы сделали и логотип Евросоюза и логотип фонда, который участвует в этой программе, и Виловскив, и велосипед, видно все до мельчайших подробностей. То есть это очень такой длительный, скрупулезный проект. Мы долго им занимались. Сделали, конечно, быстро, но я имею в виду то есть не за один день. То есть сначала делается картинка, потом делается 3D-модель, потом делается на разных устройствах, там на 3D-принтере, на ЧПУ вытачивается сама модель на дереве, на камне, то есть получается вот такая мастер-модель называется, и только потом отливается из силикона
форма. То есть проходит, то есть это все на это уходит время, и на каждом этапе идет согласование, потому что что-то не вмещается, что-то куда-то надо переставить, или там наоборот, то есть быстренько все это, потому что размер шоколадки он же маленький, там 7 на 15 сантиметров, а плакат большой, поэтому нужно все вместить. Вот. И все мы согласовали, и потом мы сделали шоколадку. Вы знаете, вот еще идея была сделать шоколадку Максиму самому. Вот. То есть это было классно. И вот мы сделали шоколадку. Шоколад только бельгийский мы используем. Вот, поэтому, то есть это самый лучший шоколад, который можно купить сейчас в Европе. Вот прямо сейчас вы собираетесь ехать в Европу, и вот самый лучший шоколад, было. Да, там Бельгия, Франция, вот это вот, вот эти регионы, это самый лучший шоколад, который смачніший. Дякуємо, Миколай, дякуємо за таку розповідь, дуже розлогу, дякуємо за участь у цьому фестивалі. Нагадую, що на прямому зв'язку зі студії був соціальний підприємець Микола Данцев. Він так дуже багато може розказувати про витвір свого мистецтва, да, про цей шоколад, який зараз є в нашій студії. І продовжуємо нашу програму. Пане Максиме, думаю, ви будете погоджені зі мною, що зараз пані Тетяні, надамо слово, розкаже про локацію фестиваль «Турбодвір». Чи щось так тож нове, да, нова ідея? Так, я взагалі дуже-дуже радий, що доля нас познайомила з цією дивовижною людиною. Дуже поважаю Тетяну, поважаю дуже її команду креативну. Там дійсно неймовірні люди, які працюють, вони мене настільки надихають. І Тетяна з своїм колективом дуже активно доєдналась до нашого проєкту і каже мені, Максим, каже, ти розумієш, що так, історія, історичні об'єкти добре, гастрономічні добре, сучасне виробництво добре, гарні краєвиди добре, але маршрут повинен бути живим, щоб людям постійно було цікаво. І вона до нас з своєю командою вийшла з пропозицією створити систематичний фестиваль під відкритим небом. Ну, думаю, така Тетяна, назва «Турбодвіж». «Турбодвіж», вона про нього нам ласка, розкаже. Прошу. Ну, знаєте, не буває худо без добра, да, як кажуть. Цей період карантину він треба не тільки мінус, та, а що не пройшов міжнародний фестиваль повітряних змій, ми його перенесли на наступний рік. Але був час, аби подумати, покреативити над іншими ідеями, щоб не бути, знаєте, як заложник однієї ідеї, одного фестивалю, тобто розвиватися. І от прийшла от така думка, було багато часу, коли ми сиділи всі вдома, і прийшла така думка, щось от, якщо не можна таке велике робити, є проблеми, є великі ризики, то може зробити щось невеличке, маленьке, але воно також може бути цікаве і його обіграти з різних сторін, як тільки можна. І от виникла така ідея. Стосовно назви, вона виникла не одразу. Були варіанти інші якісь у вас? Багато було інших варіантів, але воно не йшло до душі, знаєте, як кажуть. Ну, буває дивися, так, да, ну, щось не те. Воно, не те. В цьому, в цій назві і в цьому логотип цього «Турбодвіж» є баранчик. Такий, як, знаєте, мультяшний трошки, такий чудакуватий трошки, в такій солом'яній шляпці, на велосипеді обов'язково, тому що це є частиною веломаршруту, тому баранчик переміщується лише на велосипеді, і з квіточкою в зубах. Тобто, що означає ці букви? Да? Це зашифроване слово, яке передбачає тур. Це туризм. Все, що стосується туристичного зеленого маршруту. Велосипед, дійсно, це як одна із локацій велосипедного маршруту. А двіж – це рух, движення, двіж, якщо говорити з точки зору молодіжного сленгу, двіжуха. Тобто це рух, постійний рух, який от би привертав до себе уваги. Бо дійсно, велосипедний маршрут – це добре, але щоб зробити так, щоб потік був постійний і робити його живим, а не одноразовим,
то варто робити отакі локації, які би додатково привертали би до себе увагу. Не тільки туристів, так само і медійників, які в свою чергу зроблять гарну рекламу на більше коло на всю Україну. Тому от вирішили зробити таку живеньку, і на кожні вихідні планується ці тематичні вечірки, скажімо так, під відкритим небом, на березі річки, проводити у той час, поки буде дозволяти погода. Ну, з так. весни і до осені. Ну, то такі є задумки. Таню, хто ваша команда, хто ваші помічники? Знаєте, команда формується не за один день. Дійсно, багато з ким співпрацювало, багато було тих, з ким разово була співпраця. Але залишилися саме ті люди, яким можна довіряти, які дійсно не підставлять у той чи складний інший час. І наша команда складається із професійного дизайнера, який розуміє ідею, думку отак от на раз. Тобто, то барашка, намалюй, що ти хочеш. Як я вміла малювати, я не художниця. Але як намалювала, і вона зразу побачила, про що я хочу, щоб як він виглядав. Зразу намалювала, ми його всі обсуждали. Але чому барантик? Ми коли збирали цей логотип, і кожен зі свого боку сказав свої побажання. От у нас є Яна Мей. Прізвисько Мей, так? Тобто вона казала, мені дуже подобається от баранчики, от кози, баранчики, от щось от живність оця, ну це щось таке няшне, щось обов'язково асоціюється з селом. Максим каже, ну мені треба, щоб був велосипед, тому що, ну як, це веломаршрут і що це, бо ми його спочатку не враховували в логотипі велосипед. Тоді дійсно, баранчика садимо на велосипед і вже от тобі вже логотип. Він вирушає за цим маршрутом. Так, до так. речі, велосипед так, взяти Максим. З логотипу. З логотипу. Так, він, так, він один з логотипу. Тобто ми поєднали, симбіоз такий вийшов цього проєкту і мені дуже хочеться. Я прямо руки чухаються, я вже чекаю той час, коли ж можна це буде реалізувати. Коли ж буде відкриття, власне, так, відкриється, так, і потім так. вже можуть відвідати оцей такий захід. Я б хотів би ще наголосити, що, дивіться, насправді наш рекреаційно-туристичний маршрут, він включає в себе 4 підмаршрути. І один із них – це маршрут номер 4, де, до речі, розміщена наша локація Турбодвіж. Це річковий трамвайчик Новобогданівка-Миколаїв. Тобто з цієї локації здійснює свої регулярні перевезення річкою Південний Буг наш річковий трамвайчик між Новобогданівкою і Корабельним районом. Ось, і в принципі розраховано в нас на жителів міста, ну в основному цільова аудиторія – це жителі міста, щоб вони могли за допомогою трамвайчика приїхати на цей фестиваль, також і сухопутним шляхом, але більш все ж таки це трамвайчиком. Тому чому зупинились на цій локації? Та взагалі на березі річки, особливо в спекотний, жаркий, да, такий літній день, так, то це… І враховуючи ті карантинні обмеження, тобто на свіжому повітрі це має бути досить і приємно, і цікаво. І цікаво, так. так. І щось і таке нове. І втекти від цього асфальту міського, і поїхати на берег села, да, от в село. І тим самим одна з основних цілей даного проєкту, не тільки, ну, як то, що веломаршрут, а саме турбодвіжу, залучити якомога більше міського сільського населення в цей проект, показати село у всій красі і показати людям, які проживають в селі, що це не наказання Божє, те, що вони живуть у сільській місцевості, а вони селі, мають да? велику перевагу навіть перед тими ж містянами, що вони живуть у селі, і показати цю всю красу, і чим вони можуть Похвалитися, показати. Да. Пане Максиме, питання тепер до вас. Да? Що можуть побачити люди, які приїздять, зокрема, дивіться, на всі знають, що Рацадівська громада – це не проста громада. Це дійсно дуже мальовнича громада, яка розташована вздовж правого мальовничого берегу Південнобузького лиману. Це історичний край виноградарства та виноробства. Це край, де дуже багато історичних об'єктів. До речі, от що ми можемо побачити з вами на маршруті? Перше – це рукотворний об'єкт часів Кримської війни
1855 рік, да, це Костянтинівська батарея, це суха батарея. Можна здійснити свою подорож до сучасного заводу з виробництва коньячних напоїв. Це Миколаївський коньячний завод, де виробляється коньяк Коблу. Він виробляється у нас. І на території громади дуже-дуже багато виноградників, які вирощуються на цій території, з яких виробляється ця сировина для приготування цих якісних напоїв. Це не тільки як гастрономічний тур на завод, це і також можна завітати туди, подивитись на сучасне виробництво. Завод європейського рівня, де дійсно все дуже-дуже якісно виробляється. Також на території громади є єдиний в Миколаївській області краєзнавчий музей з виноградарства та виноробства Нижнього Побужжя. Далі ми вже говорили ось про Тетянин фестиваль. Також це здійснити свою подорож річковим трамвайчиком. Унікальний є в нас об'єкт в селі Новобогданівка, це краудфандинговий проєкт, парк, громадський парк відпочинку, який ми будували з жителями рівно 5 років. Його оцінка на сьогоднішній день складає 2 мільйони гривень, і він реалізований без бюджетних коштів. Це виключно краудфандинговий рух. В нас були всі центральні телеканали, всі туди приїжджають подивитись на його історію. Mm-hmm. Він цікавий тим, що в нього дійсно незвичайна історія створення. І... Так, звичайно, це дуже такий проєкт цікавий, але ж потрібна допомога, пане Максиме, для того, щоб здійснити ось такий проєкт. Так, звісно, дивіться, на сьогоднішній день цим проєктом настільки зацікавлено керівництво області, і нас зараз хочуть включити в обласну програму з туризму. Але ми на цьому не зупиняємося. У нас дійсно дуже велика амбітна ціль, і ми будемо досягати своєї мети, щоб це став проєкт державного рівня, і щоб ми потрапили до державної програми, оскільки проєкт дуже дороговартісний, він розрахований на 10 років, і там дуже багато інфраструктурних рішень. Ну, то, звичайно, потрібна допомога, по всім, всіма локаціями, так, і, власне, про участь, про підтримку, так, нам розповів Віталій Сівак, заступник начальника управління молоді і спорту Миколаївської ОДА. Пропоную послухати, що сказав пан Віталій. Це розробляла, по-перше, громада безпосередньо Рацадівська. Ми лише приймали участь таку більш консультативну для того, щоб зробити цю велоподорож більш приємною для туристів, для того, щоб була можливість туристу отримати всі туристичні послуги на цьому маршруті. В такому розрізі наша була допомога. По-перше, вони побачать оборонні мури, ті, що залишились від Кримської війни, зможуть попасти на дегустацію коньячного заводу. Також переїзд між селами будуть мальовничою дорогою проходити, де можна побачити Дніпробузький лиман і всі ті красоти нашого краю. Подорож така неважка, є місця для зупинок, облаштовані зупинки, магазини. Вони дружні до велотуристів, можна буде навіть і запчастини купити, сувеніри. Все продумано, є навіть на шляху один з музеїв, що люди будуть мати можливість відвідати. Ми цей проєкт впроваджує безпосередньо громада. А ми його ознакували так, щоб його можна було побачити в інтернеті, і також запрошували представників туристичного бізнесу, рекламних агентств. В рамках проведення інфотуру «Мандруй Миколаївщину» ми відвідали цей маршрут, і люди побачили, що можна буде відвідати на цьому маршруті між декількома селами ОТГ. Ось це був коментар Віталія Сивака, заступника начальника управління молоді спорту Миколаївської облдержадміністрації. Пане Максиме, тут мені пані Любов підказує, що вже маємо завершувати, тому вам слово. Коли
Де, у котрій годині? Дорогі друзі, дорогі миколаївці, ми щиро вас запрошуємо на відкриття нашого дивовижного рекреаційно-туристичного маршруту «Рацад Велесків». 5 вересня у нас відбудеться відкриття. Ви всі побачите через інтернет-мережу наше оголошення з нашою програмою. Тому ми дуже-дуже раді вас всіх побачити на відкритті нашого проєкту. Повірте, це буде дуже цікаво, буде дуже цікава програма. Це буде того варто, правда. Дякую, що ви сьогодні були в нашій студії. Вам успіхів, ще амбітних, цікавих проєктів. Думаю, що сили і ініціативи, і допомоги вам вистачить. Дякую. Вам шоколадка від нашого проєкту. Ой, пане Максиме, дуже дякую, дуже приємно, такий сюрприз. Це була програма «Радіо День». Дякуємо, що слухали. До зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».